Львівські лікарі презентували унікального робота-хірурга «Да Вінчі». Загалом у світі таке обладнання використовується у близько 60 країнах. В Україні ж це лише друга система. Ще одна є у Вінниці. Сьогодні в нашій лікарні він є, і ми піднялись на декілька щаблів вище. Мета дуже проста, щоб саме сучасне, саме точне обладнання, яке є в світі, щоб ми його мали у Львові. Тому що немає нічого більш ціннішого, чим життя людини. Керувати роботом-хірургом можуть досвідчені лікарі. Напередодні львівські медики пройшли спеціальний курс навчання у Сполучених Штатах та Франції. Це є консоль хірурга, за яким сидить власне хірург. Це є місце хірурга. Хірург сидить і управляє за допомогою спеціальних джойстиків. Він впритул є притулений до зображення. Медики кажуть, що це обладнання – найбільша мрія кожного хірурга. Техніка дає змогу проводити операції без прямого контакту лікаря з пацієнтом, що у випадку вірусів чи складних інфекцій врятує не одне життя. Його перевага в тому, що він дозволяє робити максимально точні рухи в важкодоступних місцях, тому що його інструменти розвертаються на 360 градусів, імітуючи кисть руки. Не менш важливими перевагами роботизованої системи є і 3D-зображення, що транслюватиме все у 20-кратному збільшенні. Також завдяки роботу Да Вінчі проводитимуть малоінвазивні операції, що дозволить пацієнтам значно швидше відновитися. Застосовується в загальній хірургії, зокрема при діафрагмальних грижах, при ожирінні пацієнтів з надвагою, при жовчокам'яній хворобі, при наявності конкрементів в жовчевому міхурі. Особливе місце займає онкопатологія товстої кишки, прямої кишки, раку підшлункової залози та шлунка. Урологічні операції в великій кількості проводяться, гінекологічні та особливе місце займає дитяча хірургія. Вартість апарату Да Вінчі понад 2,5 мільйони гривень. Поки він проходить сертифікацію. Втім, вже за місяць львівські медики зможуть проводити найсучасніші операції. Ірина Ткачук, Юрій Яворський, Любомир Чайка. Правда тут, Львів.